На завершення, чого навчив нас цей карантин? Як він нас всіх змінив чи ще змінить? Як ти думаєш? Він мав нас навчити. Він мав нас навчити стишитися, відчути, що треба поважати те, що ми маємо, поважати кожну зустріч людини з людиною, поважати теж природу, власне, тому що ожила природа. Він нас нічого не навчив, тому що люди далі просто вони хотіли далі жити так, як вони живуть. І те, що як нас там рванули в ресторани, так, львівські майданчики, там пити, святкувати. До речі, так вони можуть витрачати гроші, а на концерти ні. І тут, власне, він мав нас навчити те, що духовність, творчість, мистецтво є дуже важливими. Читання книжок, спілкування один з одним, так, тому що ми закрилися сім'ями, так, родинами в закритому середовищі, і ми мали би спілкуватися. Принаймні, або зрозуміти, що ми маємо побути наодинці і зрозуміти, хто ми і що ми. Чи це навчив нас карантин? Навряд, бо я бачу зараз далі там порки, скажімо, якісь люди стали ще більш агресивніші, бо вони агресія з'являється тоді, коли є страх, так, страх майбутнього, страх нестабільності, і те, що зараз ми бачимо, те, що відбувається в Штатах, так, теж зовсім не позитивна зараз історія. І знову ж таки, я кажу про цю медійність і ці склоки, які, ну, я все-таки вважаю, що Росія теж доклала до цього свою лапу, так як я собі думаю. Куди ж без насправді цього? От, але і якщо вам вдалося за цей карантин, мені вдалося дуже багато чого переосмислити насправді, хто я, що я, чого я хочу, я можу говорити тільки за себе. Я багато часу проводила з Олексою, ми просто з ним прогулювалися, бо ми маємо щастя жити коло погулянки. От, багато з ним гуляли, багато з ним говорили, росли разом так само, так, вчилися онлайн, я багато чого освоїла, багато чого навчилася в гаджетах, СММі і ще там чомусь там в мене там є така дівчинка Міра, яка мені допомагає в цьому всьому. От, розуміння взагалі теж там догляд за собою, скажімо, фізичний, я навчилася вдома робити вправи, займайтеся спортом, до речі, так само всім раджу, тому що це теж важливо для нашого імунітету, для нашого здоров'я. От, і, ну, для мене цей карантин був спочатку страшним розчаруванням, а потім якоюсь такою річчю, коли я виспалася, коли я зрозуміла, що я хочу, так, коли я там стишилася і зрозуміла, що от саме в такому керунку я би десь хотіла рухатися. І знову ж таки, він навчив не планувати, а жити тут і тепер, і сьогоднішнім днем, тому що ми реально не знаємо, що буде далі.